Ви чуєте оцей звук? Це вже свідчить про те, що апарат працює. Він працює зараз, на жаль, ще поки що в холостому режимі, але апарат працює і буде працювати. Близько 3 мільйонів гривень – така орієнтовна вартість ремонту томографа в обласній лікарні. Про це Суспільному розповів генеральний директор цього медичного закладу Богдан Леськів. Це не значить, що це буде така сума, можливо, буде набагато менше. Це вже буде ясно по тому, як буде наповнюватися апарат гелієм і який результат ми отримаємо. Так як це дуже складна поломка, наразі деталі ми заказуємо за кордону. Тому це буде залежати не тільки від нас, а від поставок із-за кордону різних деталей для ремонту. За словами Богдана Леськіва, станом на 7 серпня 2023 року завершився перший етап ремонту томографа. Перший етап намагнічування апарату вже виконано. От влито біля 0,5 тонни гелію. Зараз буде другий етап, коли поетапно буде доливатися гелію і таким чином намагнічуватися сам апарат. Богдан Леськів каже, що обласна лікарня уклала мирову угоду з фірмою, яка обслуговує апарат. Підписана мирова угода з тою організацією, по причині якої наступив збій роботи магнітно-резонансного томографа. І перший транш, доволі великий транш, на рахунки обласної клінічної лікарні вже поступив. Уклали мирову угоду з представниками обласної лікарні і будемо відшкодовувати збитки, які були пов'язані з аварійним відключенням МРТ. Нагадаю, 3 липня 2023 року МРТ вибухнув, коли працівник фірми, яка обслуговує апарат, зайшов з балоном гелію в кімнату під час роботи томографу. Люди не постраждали. На місце події викликали поліцію. Мирова угода на досудове розслідування не впливає, воно продовжується за частиною першої статті 367 Кримінального кодексу України. Це службова недбалість. По завершенню матеріали будуть передані до суду. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.